Літо, час відпусток та канікул. Ми відправляємось на пошуки улюблених локацій дніпрян та гостей міста, аби показати вам, де можна відпочити і, головне, не за всі гроші світу. Затишний, вкритий тінню та ще й з великим різноманіттям розваг. Парк «Зелений Гай» вже більше 3 років притягує містян. Тут люди займаються спортом, діти бавляться на майданчику, показують кіно під відкритим небом, ще й смачно годують. Так, цей парк дуже полюбляю. Я тут люблю бігати з усіма собачками. Ось вони. Тому цей парк я нещодавно для себе відкрила, тому мені він зараз дуже подобається. Я знаю, що раніше він був не такий вже гарний, але зараз мені дуже подобається. Замість захаращеної балки тепер тут нова сучасна рекреаційна зона. Зелений Гай швидко став однією з туристичних родзинок міста. Сюди нерідко приїжджають люди з сусідніх областей. Не тільки прогулятися, а ще й відвідати атракціони. Євген працює у парку понад 3 роки. Спочатку це був просто підробіток, але робота настільки сподобалась, що зараз його з цієї кабіни не витягнути. Та я дуже люблю спілкуватися з дітьми, діти люблять мене. Ми знаходимо завжди спільну мову, тому все вдається, чому б не працювати. Діти, вони заряджають позитивом. Щоб покататися на паровозику 10 хвилин, доведеться заплатити 100 гривень. Наступна відома розвага – тарзанка. Швидкість, адреналін та круті емоції. Саме так описує цей атракціон Володимир. Деревні нашли, катаємо п'яних. А так, щоб якщо людина більш-менш там, не більше 120 кг і не менше 20 кг, то, в принципі, всім добро пожалувати. Ціна одного спуску – 130 гривень. Після активних розваг зазвичай підвищується апетит. На території парку працюють фудкорти. Кава, прохолодні напої, кукурудза, хот-доги – знайти можна все. У мене є свої вже покупці постійні, маленькі такі приходять. Ко мені сюди заходять подивитися, як я що роблю. Кукурудза дуже смачна, дуже популярна. От я зараз навіть відчуваю, вона пахне. Зараз дуже. Немає електроенергії, вона, а так стоїть пар, запах, і йдуть люди на запах до мене. В день людей доволі небагато, а ввечері відвідувачі активно скуповують смачненьке. Стакан кукурудзи вартує 50 гривень, а трендовий лимонад «Бамбл» – 80. Загалом смачненький перекус обійдеться у 130 гривень. Втім, тут є безкоштовні розваги. На галявинах можна влаштувати пікнік, діти можуть бавитися на сучасному майданчику. Коли стемніє, для усіх охочих просто неба показують кіно. Загалом, аби активно провести час у цьому парку, із собою потрібно мати щонайменше 400 гривень. От наступна локація – це Січеславська набережна. Головна візитівка міста, з якої відкривається неймовірний вид на Дніпро. Вдень тут доволі порожньо через спеку, а от ввечері вона оживає. Тут можна влаштувати пікнік на пуфах, скуштувати солодку кукурузу, покататися на електросамокатах, а ввечері людей розважатимуть вуличні музиканти. Січеславська набережна не тільки найдовша у Європі. Нагадаємо, її протяжність 30 кілометрів. Її по праву вважають однією з найкрасивіших. Можна просто погуляти, насолоджуючись красою, а можна й витратити гроші на каву, їжу, пікнік на пуфах чи недешеві ресторани. Кожен вирішує на власний розсуд, скільки може витратити. Дніпро ТВ вже готують для вас нові випуски рубрики. На вас чекають розповіді про не менш цікаві локації для відпочинку. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.